Ватерпольне «Динамо» знову найкраще в Україні. Вітаю на ТРК «Львів Спорт» панорама, і сьогодні ви побачите. Водне поло. Львівське «Динамо» – чемпіон України. Регбі – матч за першість у західній лізі. Сокіл Хмельницький. Плавання. Басейнська приймає чемпіонат України серед юніорів. Велоспорт. До Львова з'їхались найшвидші гонщики. Лучний спорт. Кращі лучники Львівщини постріляли в десятку. Художня гімнастика. Грація на четвертому дитячому турнірі «Ніка Кап». Розпочинаємо з водного поло. Насиченим для новоспечених чемпіонів став переддень зустрічі зі «Слобожанцем». У суботу підопічні Ігоря Зінкевича зіграли два матчі. Спочатку львів'янам протистояла збірна Київської області, а ввечері динамівці поспарингувались із маріупольським ілічівцем. Як і очікувалось, наші ватерполісти потішили своїх болівальників двома перемогами. В минулому турі кияни проявили свій непоступливий характер, тож львів'янам довелось не солодко. По одному договоритись між собою, щоб по одному. Зараз блоки і поближе к штангу. У рідних стінах за підтримки своїх глядачів динамівці мали доводити свій високий клас. На жаль, на минулому турі ми зіграли набагато гірше. І сьогодні ми довели, що показали свій рівень проти цієї команди, який в нас є. Господарі дуже швидко вийшли вперед. Цьому посприяв гарматний постріл від Дядюри. Але розвинути свою перевагу не вдавалось добру половину періоду. Так особливо нічим не здивували. Вони так і грають кожну гру. Ми завжди з ними трошки так на початку йдемо в рівних м'ячах. Це показало і минулий турнір, але все-таки в кінці ми їх додовели. Зіпсував статистику влучних ударів Львова, а заодно і неодноразово врятував ворота своєї команди київський воротар Дмитро Ольховик. Його блискавична реакція та потрібні сейви врятували гостей від розгрому ще у першому таймі. Да, команда Львова більш опитна, ніж наша. Дуже багато у вас зборників в команді. Ну, все одно, как бы, ну, не було настрою то ли на ігру, то ли ще щось. Однак один у полі не воїн. Дмитро Ольховик безсилий проти кітків Гліба Шульженка та Юрія Бегеня. І «Динамо» тікає у відрив 3-1. В принципі, можна було краще, але, извините, коли виходить один на один, коли йдуть перепаси, тут, извините, який би не був хороший вратар, відповідно, да, він пытается стягнути, але тут вже, извините, як-то... Не виходить. Наприкінці другого періоду динамівці набрали обертів і закидували ще більше. Рішин, Цвіркун, Ситник, Бегень, Маметів роблять рахунок непристойним. Немає, скажімо, для нас різниці. Ми вже стали чемпіонами, ми показуємо своє лице і не хочемо впасти лицем в болото. Після великої перерви побиття киян продовжувалось. У другій половині зустрічі гості з гри не забивали, а львів'яни тим часом продовжували куражитись. Ми, по-перше, дуже добре фізично підготувалися, а ще плюс до того морально нас підштовхує грати. Це рідні трибуни, рідний басейн, тому ми стараємося викладатися не на 100%, там, на 120%. Ну, тобто в повну силу навіть, щоб не розчарувати, щоб глядачам було цікаво дивитися. І... Вони отримали від того задоволення. У підсумку 17-3. «Динамо» перемагає у другому матчі домашнього туру. Все-таки в нас йде період ранішніх тренувань. Ми тренуємося зранку, тому як для мене, нам краще грати зранку. Ввечері львів'яни теж показують хороший результат, здолавши маріупольський ілічівець 14-7. Вирішальним став останній період, який «Динамо» виграло з перевагою в 4 м'ячі. Львівське ватерпольне «Динамо» – чемпіон України. Завершився шостий фінальний тур 24-го відкритого чемпіонату України з водного поло серед чоловіків. У найважливішому поєдинку зустрілись львівське «Динамо» та харківський «Слобожанець». Побачили гру і наші журналісти. Перша поразка динамівців у цьому сезоні. З відривом в один м'яч 7-6 у фінальній грі перемогли харків'яни. Однак за загальними підсумками втретє поспіль чемпіоном стала львівська команда «Динамо». Сьогоднішню гру ми, мені здається, просто переоцінили свої сили і не зіграли на повну силу, тому що вже були заздалегідь чемпіонами, і тому, мені здається, трошки розслабилися, і це основна причина. Але багато маленьких помилок, але суть цих помилок саме в тому, що трошки раніше стали чемпіонами.
Зі слобожанцем у рамках чемпіонату динамівці вже зустрічались. Саме з ними зіграли у єдину в цьому сезоні нічию. Вчора трошки почалася от та гра така безалаберна, а сьогодні вона продовжувалась. Я думаю, що хлопці вже були в подумках, як будуть нагороджувати їх медалями, і не думали. А харків'яни молодці, я бажаю тому колективу, я казав, що вони конкуренти в нас самі головні. Дуже хороші молоді гравці, я їх вітаю з цією перемогою. Харків'яни своєю грою задоволені. Вони перші відкрили рахунок в поєдинку і хоч гра була напружена, зуміли вибороти перемогу. Ми грали на своєму рівні і ми грали в свою гру. Дуже емоціонально ми грали і показали свою гру. Виграли. Я дуже задоволений. Віктор Момот, капітан команди «Львів'ян», зізнається, що особливо прикро за поразку перед рідними вболівальниками. Дуже велике дякую нашим вболівальникам, тому що без них би було ще важче грати. Це по-перше. По-друге, хотів би вибачитися за цю поразку перед вболівальниками, але команда грала і не зупинялася, і старалася виконувати ту тактику, яку ми мали виконати на гру. Десь трошки у нас не вийшло, десь трошки не вийшла реалізація моментів, але в принципі ми старалися. По завершенні чемпіонату динамівці матимуть кілька днів для відпочинку, далі готуватимуться до Кубка України. Взяти у слобожанця реванш львівські ватерполісти зможуть через місяць. У межах заключного туру групового етапу чемпіонату України сезону 2015 року регбісти львівського «Сокола» зіграли з регбійним клубом «Хмельницький». Двоє запеклих суперників зустрілись на домашньому полі львівської команди і грали за першість у західній зоні. Зрештою, надскладна гра завершилась перемогою «Соколят» з рахунком 17-5. Гра з хмельницькою командою завжди складається запеклою. Проте перемогти цього разу для підопічних Юрія Грабовського було принципово. І хоча тренер сподівався на кращий результат, грою своїх хлопців все ж задоволений. Проте зазначає, що його команда грала не дуже впевнено. Дуже нервовий матч вийшов традиційно з таким суперником, який в нас завжди протистояння. І, чесно кажучи, по грі ми повинні були виграти з набагато більшим рахунком. Але якась невпевненість, якась може перерва. В іграх з сильним суперником якраз причинили те, що якраз результат не такий переконливий, як би нам хотілося. Самі ж регбісти зізнаються, що виконали завдання, яке перед ними поставили, адже добре розуміли, заради чого грають. Хмельницька команда – запеклий суперник для львівського «Сокола», а тому хлопці посилено готувались до світного поєдинку впродовж 2 тижнів. За цей час зібрали усіх найсильніших гравців і підготувалися морально. Всі віддалися повністю цієї грі, всі знали, що поставлено на НАК. На Терези всі знали, що ми маємо виграти, всі настроювалися дуже довго. Я думаю, що ми виконали те, що мали. Остання гра у нас була 2 тижні назад, тому ми мали 2 тижні, щоб нормально підготуватися, зібрати всіх людей. Визнали перевагу львівської команди і хмельничани. Вже під час гри вони зрозуміли, що їхньої підготовки недостатньо, аби перемогти «Соколят». Гості вийшли на поле відразу після дороги, проте кажуть, що списувати їх програш на тому не варто, адже десь їхня команда все ж не допрацювала. Десь може зіграв фактор домашнього поля. Підтримки глядачів. Десь РК Хмельницький не допрацював, Львів виглядав більш живішим, і це вплинуло на результат. Перевага незначна була, але все ж таки була, і львівський «Сокіл» її реалізував. Я думаю, тут фактор дороги не треба включати, це, скоріше все, не допрацювання. Загалом гру «Сокола» у цьому матчі оцінюють дуже добре, адже до цієї зустрічі жодна команда не зазнавала поразки. І це попри те, що сьогодні львівський клуб омолоджується і до його складу увійшли нові гравці. Ні ми, ні наші опоненти до сьогоднішнього матчу не знали поразок. І сьогодні визначалося, хто виграє такий неформальний чемпіонат Західної України в цьому році. Наразі клуби уточнюють дату, коли відбудеться матч-відповідь вже у Хмельницькому. Обидві команди обіцяють готуватися в посиленому режимі, аби таки стати переможцем у західній зоні. Емоції на воді. У львівському басейні «СКА» відбувся чемпіонат України з плавання серед юніорів. На голубих доріжках позмагались кращі молоді плавці зі всіх регіонів України, де культивується цей вид спорту. Наша знімальна група відстежувала цю подію.
Три дні змагань, близько 400 учасників і море емоцій. Львів продовжує поступово перетворюватись на плавальну столицю України. У відкритому басейні СКА відбувся чемпіонат України серед юніорів. Приємно, що Львів вже як спілкувався зараз з Федерацією плавання з керівництвом України, говорить, що потихеньку Львів фактично стає новою столицею ще й плавання. Тому що ми знаємо, що Львів – це приємна і культурна столиця України, але плавання потихеньку сход України, на жаль, знаємо, яка там складна зараз ситуація. Це багато басейнів на окупованій території, тому багато змагань, які зараз проводяться у Львові. Основна мета чемпіонату України серед юніорів – не лише визначити переможця змагань, а й сформувати боєздатний колектив, який представлятиме Україну на перших європейських іграх, які незабаром стартуватимуть у Тбілісі. Приїхало біля 400 учасників з усіх регіонів України, де розвивається плавання, де є спортивні школи, клуби. І ми сподіваємося, що змагання пройдуть також так добре, як і попередні змагання серед юнаків. Організаційний комітет, я висловлюю вдячність організаційному комітету Федерації плавання Львівської області, керівникам міста за те, що зробили все для того, щоб от вже з цими змаганнями тисяча дітей України приїхали до Львова, де позмагалися і побачили це прекрасне місце. Гумилько Дмитро зі Запоріжжя у свої 15 вже майстер спорту України. Основне завдання для хлопця – відібратись на європейські ігри. Зізнається, йому це під силу. Я приїхав в Запоріжжя, перебуваю в дуже гарній формі. Мені тут все подобається, тут дуже все гарно плеветься. Хочу відібратися на юношеський олімпійський фестиваль в Грузії. Львівський плавець Дмитро Міськів займається цим видом спорту вже 10 років. Хлопець оцінює рівень суперників як дуже високий, але на перемогу в рідних стінах таки сподівається. Насамперед сподіваюся на перемогу, на перше місце, а готувався був 4 дні до змагань. Ну, небагато. Будуть складні змагання, як для всіх, бо зібралась вся Україна і, думаю, будуть хороші конкуренти в мене. За словами президента Федерації плавання Львівської області Андріана Гутника, львівські спортсмени вже конкурентноздатні в Україні. Львівські спортсмени крок за кроком вилазять, скажімо так, з ями, в якій львівські плавці перебували і 20, і 10 років назад, ну, практично основна проблема через відсутність басейнів у Львові, Львівській області. Зараз трохи басейнів відновилось, легше вже працювати тренерам, легше вже працювати школам плавальним у Львові. Ну, і відповідно вже якісь результати, вже біля п'єдесталу з'являються вихованці львівського плавання. Умови, які створили учасникам у Львові, дуже пристойні. Спортсмени тут можуть показати найвищі свої результати. Запливи відбуваються у стандартному 50-метровому басейні. Басейн олімпійського стандарту, тут всі параметри виважені, є достатніми. Єдине, що визиває, ну, є певні проблеми з відсутністю великої кількості трибун. Ми розуміємо, що це не просте завдання, їх будувати, утримувати. Але і діти от знаходяться будь-де, де вони знаходяться, місце для відпочинку. Але з іншого боку, в цьому басейні є друга ванна для розмінки учасників, що дуже зручно. Загалом чемпіонат України з плавання у Львові тривав 3 дні. Спортсмени визначали кращих у всіх дисциплінах. У нас є види плавання. 5 видів плавання, 4 основних, 1 комплексне плавання. І в кожному виді плавання є дистанції 50, 100, 200 метрів, 400, 800 вільним стилем. Участь у змаганнях взяли найсильніші плавці у своєму віці з усієї України. Дівчата – 13-14 років та хлопці – 15-16. А на велотреку «Гаряче» у Львові тривають заїзди чемпіонату України з велоспорту з олімпійських номерів програми. На старті як чоловіки, так і жінки віком до 23 років, а також юніори та юніорки. Деталі знає Михайло Гема. За першість на чемпіонаті України борються спортсмени різних вікових категорій. Найкращі велосипедисти розігрують 165 нагород різного ґатунку і борються за рейтингові бали. Кожен спортсмен має рейтинг. І він обліковується на кожному чемпіонаті України. Перших 12 спортсменів отримують очки на олімпійських видах програми і неолімпійських. Дуже багато розігрюється комплектів медалів. Є олімпійських видів програми
серед чоловіків 5, жінок 5 і неолімпійських видів програми серед юнаків і дівчат. Тобто дуже багато у нас розігрується медалей, 165 медалей розігрується на цих змаганнях. Вже в перші дні змагань медалі знайшли своїх власників, а переможці активно діляться секретом успіху і розповідають про тих, хто допоміг перемогти. За підтримки тренера все время підтримував, казав, яку скорість я зараз маю, і допомагав. Думаю, тільки розмінка і вже як практика, вже 2 роки займаюся. Тільки тренування і все. Перед чемпіонатом Європи надзвичайно тішать результати молодих спортсменів, які дозволяють вірити в хороший виступ в Ефінах. Приємним стало те, що вчора юніори встановили рекорд треку. До речі, на вчорашній день юніори встановили рекорд треку в командній гонці. Досить пристойно проїхали, хороша підготовка у них. Думаю, що на Європі вони теж себе покажуть. У нас хороші дівчата в командному спринті виборюються. На змаганнях міжнародних рейтингові очки для попадання на чемпіонати світу і Кубки світу на Олімпійські ігри. На львівський трек завітали також і спортсмени із національної збірної України. Вони участі в змаганнях не беруть, однак приїхали, аби бути в тонусі та спостерігати за майбутніми представниками збірної. Для нас це подготовительне соревнування, ми не участвуємо, ми виступаємо вне конкурсу, тому наш прохідний пункт. Є підростаюче покоління, і я ж говорю, що дуже приємно. Велосипедні гонки зі Львова ще не їдуть. Гран-прі триватиме до неділі, тому кожен охочий ще має змогу відвідати першість України. Львівські робінгуди вийшли на старт, аби визначити найкращих лучників регіону. За майстерністю дорослих, юніорів та кадетів спостерігала Наталія Терендій. Влучити в десятку. Під таким гаслом пройшов чемпіонат Львівської області зі стрільби з лука. Прискорене серцебиття, напружена атмосфера і шалена сконцентрованість. На кону влучників перепустка на чемпіонат України. Суперники сильні, ми стріляємо всі на одному рівні, ми дуже довго бралися. Потрібна неабияка точність і хороша фізична підготовка, щоб влучити просто в яблучко, стрілою, швидкість якої досягає до 220 км за годину. Фаворитом серед юніорів став Назар Федорук. Хлопець у спорті вже 2 роки. Запорукою успіху вважає систематичність та бажання тренуватися. Вийшов в 1-8, 1-4, 1-2 виграв і фінал виграв. А по очках скільки? 6-0, 6-0, 6-0 і 6-4. Максим Теренець тільки починає стріляти з лука. На цих змаганнях вирішив перевірити, чого навчився за 8 місяців. Спочатку мені дали такий лук для початківців, такий тренажер, і я стріляв постійно на 3 метри, розминався на 3, а потім мені вже дали тугіший лук, і я вже виходив на дальні дистанції. А поки юні лучники роблять перші кроки в досконаленні майстерності, професіонали представляють Україну на чемпіонаті світу. Це наші юніорки, практично команда Львівської області поїхала на чемпіонат світу. Лук'янова Наталя, Трапезнікова Соломія і Гниб Соломія. А в складі хлоп'ячої команди Попович Максим і Макаревич Сергій. Переможцями чемпіонату у своїх категоріях стали Назар Федорук та Діана Герасимяк. Минулими вихідними у Львові відбувся 4-й відкритий дитячий турнір з художньої гімнастики «Ніка Кап 2015». Свою гнучкість і грацію демонстрували найталановитіші юні спортсменки з України та ближнього зарубіжжя. Детальніше у сюжеті. Протягом 2 днів учасниці вправлялись у багатоборстві. На килимі Палацу спорту Галичина змагалися понад 250 гімнасток, які представляли 32 українські клуби. Також були представниці із Республіки Польща, а саме з Кракова. Віковий діапазон учасниць найрізноманітніший. Наймолодшим учасницям 5 років, найстарший – 21 вже виповнився. Турнір складався зі змагань категорії А і Б, програми кандидатів майстри спорту та майстрів спорту. Гімнастки виконували вправи без предмета зі стрічкою, скакалкою, булавою, м'ячем та обручем. Були тут і дебютантки, і спортсменки, для яких це змагання вже не перше. До слова, киянка Марина Макаренко лише розпочинає своє сходження на спортивний олімп. Мені подобається Львові. Я приїхала з Києва. Я займаюся вже 3 місяці, мені 6 років. А для Ольги Марич змагання на Кубок Ніки – черговий етап її спортивної кар'єри. Я займаюся 4 роки. Перше є в мене і багато других. І
кубок є. Львів'янки здобули 8 золотих медалей. Серед них на найвищу сходинку піднялись Ольга Козак, Марія Височанська та Єва Гданська. Правою з м'ячем тріумфувала вихованка спортивного клубу «Ніка» Аліна Мельник. Зі стрічкою показала майстер-клас харків'янка Софія Панькова. У змаганні з обручем рівних не було Христині Пограничній. Для вдосконалення фізичного розвитку неповносправних людей у Львові 6 червня відбулися рекреаційно-спортивні ігри «Крок до Олімпу». Близько 40 учасників з травмами хребта та іншими порушеннями опорно-рухового апарату змагались між собою у різних видах спорту – софтбол, настільний теніс, боча, об'їзд перешкод. Рекреаційні ігри проводилися разів 9-10 у Львові, але пройшов певний період часу, десь років 7. Там не були свої проблеми, не було коштів, не було організаторів. Зараз їх постарались відродити. Цим заходом, як зазначають організатори, вони намагаються залучати людей з інвалідністю до занять спортом. Рекреаційні ігри – це справжнє свято руху для тих, хто значно більше часу проводить у стінах власної квартири, ніж деінде. Саме головне, щоб були задоволені ті інваліди, для них любий виїзд з хати, з будинку – це вже маленьке свято. А коли ми доставили їх всіх в одне місце, вони мали можливість поспілкуватися, потренуватися в різних видах спорту, вони заповнювали різні анкети, цікавилися проблемами один другого, обмінювалися якимось досвідом. Тобто основному було їхнє спілкування і їхня радість, їхні посмішки, їхні подяки за ці проведені ігри. Окрім емоційної складової, була, звісно ж, і спортивна частина. Спочатку тренування, згодом змагання, спортивний інтерес, азарт, командний дух – ігри минули на ура. Як зазначає Андрій Федуняк, організатори змагань сподіваються, що у майбутньому подібні заходи зможуть зробити не те, що регулярними, а й проводити двічі на рік. Є теж різні види спорту, можна долучати багато людей, багато різних нозологій, для багатьох інших людей надавати по допомогу. Незважаючи на, можливо, не зовсім ідеальні умови проведення, бажання та наполегливості людей та організацій, які долучились до втілення у життя цього заходу, вистачило, аби провести ігри на достойному рівні. Постарались людям зробити то свято і саме головне, щоб ми продовжували в тому дусі. І таким видався спортивний тиждень на Львівщині. Зустрічайте нас наступної суботи у цій же порі зі свіжою порцією спортивної інформації. Дякую за увагу і бувайте здорові!